особливо от пожару, голоду, войны и заразы. Грешники, гляньте на покути Пана, за грех ваш тяжкий, Йон приймає рани, не лютость катав, ранить Пана болем, а злая воля. Творцу сусвіту судять люди злосно, ють чинять кпини, ображають моцно. Душу зболелих Пан не откриває, мовчки триває. За грехи світу Єзуса бичують, грешним патолю навіки рихтують. Кров, що се збавцить, пасу стякає, світ вибавляє. Святу гординя, вічі скроні ружай, на голов Пана льох вінок колючий, плаща продає Єзусу для жарта, злосная варта. Єзу мой Пане, дай мне покаяние, как мне спознать счастье навертания. Наши провины змеем мы слезами, сжалься над нами. Єзу, на суде супроть правды, хоть бы мне винны злочинцем названы. Єзу мій ти, Пане, Єзу, на людей жорстких лютих, горькую чашу прийняв зневажання. Єзу милий Пане, Єзу, тройче Петрому страху, навіть знайомим не був ти признаний. Єзу милий Пане, Єзу, у Пилата пред людом, был ты до крови скатованный. Єзу милий Пане, Єзу, с тебе кривдно и злостно, Ирод смеялся и кпили дворчане. Єзу милий Пане, Єзу, в белой вопратце издеки, злостных жовнеров терпел ты на світанні. Єзу милий Пане, Єзу, до слупа прив'язаний, нелітостиво ти був бичований.
тернiem колючим укоронований. Jezu miły Panie, Jezu, плащ червоний żołnierzami, zdźwiękliwość złosna był Ty ubrany. Jezu miły Panie, Jezu, krov prolił Ty świętую, niewinowaty cierpiał pokaranie. Jezu miły Panie, Chwała Paszanu, naszemu Panu, za psy zniewoli, za biczowanie, za wsie cierpienie, za wsie muczenie, za nasze zbawienie. Бачу сина без одіння, крізь очей тече струменем,
Святейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды відчували у собі плен Твоего откупления, які живеш і владари з Богом Отцом у єдності Духа Святого, Бог прозвуче веки вечные.
Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Зараз, дорогі брати і сестри, Евхаристії, мші святої. Як бачимо, в каплиці вже певні зміни, заслонені крижі. Все показує тим, що наближаються ті свята, до яких ми особливий спосіб рихтуємося. Наближається той час, у який ми розважаємо найбільші правди нашого збавлення. Розважаємо над Божою любов'ю, яка неостомно накерована до кожного з нас, яка нас переміняє і очищає. Так само сьогоднішня літургія, слово ще раз хоче показати нам правдиве обличчя Бога. Бога, який завжди літується над грешником, який завжди піднімає з упадку кожного чоловіка, як показати йому шлях до вийстя. Это чинит так само в нашем житті, захвачивая, как мы отворачивались от наших провинных грехов и у лучности с Богом, с Его лаской шли до збавления. На початку этой святой литургии станем у правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины, как могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую ахвяру. Споведаемся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Сьогодні припадає перша неділя місяця, тому що це особливий спосіб, о 12 годині молимося у інтенції живогружанців нашої парафії, просячи з усіх потребних вас, тих, хто живе, тих, хто вже одійшов з цього світу, а дари життя вічне. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любові, якою полюбив нас Твой Сын Єсус Христос, отдавши себе за нас на смерть крижовую, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання пророка Ісаї. Так каже Пан, який зробив шлях у море і стежку у могутних водах, який вилив плястинці і коні і могутне войско. Усі разом полегли, не устануть больше. Возьмули их и погасили, як ног. Не вспоминайте былого и не разлагайте про минулое. Вось я уши немовые, и тебя сделаю свино. Ці ж не ведаете про гэта? Я зроблю шлях у степі і реки у пустині. Уславять мене дикі звери, шакали і страуси, бо я дам у степі воду, у пустині реки, каб напоить мой выбранный народ. Этот народ я створил для себя, и он будет обвещать мою хвалу. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Коли Pan переменил лёс Сиону, мы были быть сам вкуснее. Вусны наши тогда были полные смеху, а язык спевал с радости. Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Тады говорили між народами, великие речи учинил Пан для их. Великие речи чинил Пан для нас, и мы узрадовались. Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Zmieni наш лёс, о Пане, як потоки на полдень. Кто в слезах сеял, будет с радостью жать. Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Кто иде и плача, несучи насенник обсеять, вернется с радостью, несучи снопы своей. Wielkie rzeczy czynił Pan dla nas. Читання першого послання святого апостола Павла до Филиппянам. Браты, я усё лишу стратою для верования и познания Христа Иисуса, моего Пана. Для Его я усё страчил, лишу смерти, кабы набыть Христа, и опынуться им не со своей справедливостью, якая походит с законом, але с тою, якая походит с верою Христа, со справедливостью от Бога, заснованной на вере, познать Его и моц Егоного воскресения, и соудельничать в утерпениях Егоных, приподобаючися до Егоной смерти, каб нейким чином досягнуть воскрешения з мертвых. Не тое, каб я ўжо атрымаў гэта і ўжо стаў дасканалым, але імкнуся атрымаць тое, дзеля чаго мяне здабыў Христус Езус. Браты, я не лічу, што ўжо атрымаў гэта, але толькі здабываю тое, што за мною, і сягаю да таго, што наперадзе, подле мэты імкнуся да высокага паклікання Божага у Христе Езусе. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Теперь каже Пан, навернитесь до меня усім своим сердцем, бо я ласкавый и милосердный. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус пайшов на Олівну гору
а раніцай зноў з'явіўся ў святыні. І ўсе людзі ішлі да яго, і ён сеў і вучыў іх. Прывялі тады кніжнікі і фарысеі да яго жанчыну, якую злавілі на чужалостве. Паставілі яе пасярэдзіне і сказалі яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну злавілі на чужалостве, а Маісей наказаў нам у законе каменаваць такіх. А ты што скажаш?» Яны казалі гэта, бо выпрабоўвалі яго, каб мець у чым абвінаваціць яго. Але Езус, схіліўшыся, пісаў пальцам на зямлі. Калі ж пыталіся яго далей, ён выпрастаўся і сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне у яе камень». І зноў схіліўся, пісаў на зямлі. Яны ж, калі пачулі гэта, выйшлі адзін за адным, пачынаючы са старэйшых. Застаўся адзін Езус і жанчына, якая стаяла пасярэдзіне. Езус выпрастаўся і сказаў ёй: «Жанчына, дзе яны? Ніхто не судзіў цябе?» Яна адказала: «Ніхто, пане». Езус сказаў ёй: «І я не асуджаю цябе. Ідзі і адгэтуль больш не грашы». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе! Милоные Христе, брати і сестри, Слово Боже, якое ми чуємо, яке до нас скероване, це не просто слово, яке ми почули і таке ж саме пішли додому. Це слово, яке мають сповнитися і сповняються у нашому житті. Це те слово, яке стається часткою нас. І сьогоднішнє слово, яке ми почули, то оповідання об этой женщине, яку хотіли укамінувати, яку забити. Це так само время конкретне слово, яке Бог керує сьогодні до кожного з нас. І, напевно, можемо знайти себе у гэтым слове в різних постаті. Або у тим грешним чоловіку, який обвинувачений, або у тих, хто обвинувачує, або просто в якісь, скажімо так, глядачах, які на гэтым всім назирають, що там відбувається. Але перед тим, як супольно разом затримаємося над Євангелієм, хотів би, щоб ми вернулися до першого читання пророка Ісаї, який сьогодні каже так: «Не успоминайте былого и не разважайте про минулое. Ось я учиню новое, и теперь з'явится оно. Ті ж не ведаете про это? Не успоминайте былого и не разважайте про минулое». Это одна з таких спокусов злого, якой поддаемся, думаю, больше з нас, больше чи меньше ступени. Это тяжар минулого. Это то, что было. Это то, что нам не дает идти наперед. Это можно поравнать с таким, не ведаю, таким ланцюгом, навязывает часами, это не ведаю, собаку там на дворе, которая просто только до певного, скажем, моменту могла дойти, а далее все, только назад. Часами так привязывая нас, так нам правда небо. Так, ми ніби йдемо в керунку Пана Бога, але приходить той момент, який просто говорить: стоп, більше не можемо вже зробити крок. Бо за нами є ось ці тяжари, які
не дае нам ісці ўперад. Гэта цяжар нашай мінуты. У Евангелии Пан Иисус говорит своим учням: переправимся на другі берег, на другі бок. Гэта говорил перед тем, как пойти уже в Иерусалим, как распочать последний, такие, можно сказать, апошний этап нашего збавлення, когда закрыл уже картки навучання, безпосредного становления, когда идея, как отдать свое життя, ведая, что в этом есть сутность покликания. Пасха – это так само переход. Это то, что заохочивает всех нас. Как отбылось это и в нашем житті переход от греху до святости, от смерти до життя. И отсюда вельми важно, как мы умели покинуть в своем житті этот багаж, этот тяжар минулого, чем он есть. Вот это наши крылды, это наше жалі часами, почуття несправедливости относно нас. Это наше непробачення, это наша история. Справді, конечно, можно сказать, ну, бо як теперь в истории, это ж моя частка меня, и это будет правда. Однако эту же историю мы можем так само отпустить у лучности с Богом. Конечно, когда мы затримаемся только на этом, мы будем вспоминать завсёды на свое детинство, в те моменты, когда кто-то нас скривдил, может, это несправедливо, не так, оценил, сказал. Когда мы будем с этим вести про життя, когда будет таким тяжелым, как не даст мне жить полнотой тут и теперь, сегодня. Видите, Бог приходит сегодня, и Он уже не меняет минулое, в том смысле, что не может изменить то, что там отбылось в количестве. Але Он вельми конкретно может изменить мое сегодня, мой сегодняшний этот день, у яким я так само могу отпустить это мое минулое. И отсюда Пан Бог прагне этого переходу нашей Пасхи. Вельми потребно, бо вельми часто мы триваем этой людской такой справедливости. А Бог каже: покиньте эту людскую справедливость, а живите той боской. Бо боская справедливость это та, які не кажут, что вы виноваты, что вас треба покарать. Але боская справедливость у тем, что Бог говорит: я беру на себе все ваши провины, все ваши слабости, грехи, и иду за ними накрыть. Сегодня так само, покажите, святый Павел у листі до Филиппянов вельми конкретно говорит: я все лечу страту для переваги познания Христа Иисуса, моего Пана. Для Его я все стратил, лечу смерти, как набыть Христа и опинуться в Нем. Чи можем мы за святым Павлом у такий способ так само повторить, сказать, что это мне не важно. Інші переклади такі мацніші, можна сказати, не просто сміттям, а просто таким гноєм, навозом усе для мене. Нічого для мене не важно у порівнянні з биттям у близькості Пана Бога, у лучності з Ним. Чи є у нас це таке велике прагнення? Чи ми так прагнемо Бога? Чи ми хочемо бути разом з Ним, щоб, можна сказати, все остальное так направду вже справді на другім місці, на третьому, на четвертому. Але це саме перше, саме важне. О чем я думаю, о чем я мало, чего я усім собою хочу. Отсюда так само святий Павел дає таке порівняння до стадіону і до споборництва. Каже, коли хочеш дійти до мети, коли хочеш, коли ти узнагорода, яку ти отримаєш, вартая того, як змагатися, то ж ти не будеш себе шкодувати, але усім собою просто пойдеш, как здобыть эту мету, как здобыть эту узнагороду. И то самое має бути у отношении нашего быття с Богом. Чи есть у меня вот это такое просвячение и разумение, что что-то, что я хочу здобыть, не шкодуючи себе, отмовляючись як христиане, отмовляючись от этой такой людской справедливости, коли говорю, нехай перепросить, нехай виправиться, нехай мне всім собою переконує, що я годний йому сказати: добре, пробачу, так і бить, вертайся в моє життя. Християнство – це так само уміння прийняти несправедливість.
Бо першы учыніў гэта Езус Христос. Ён першы, той, які вось гэтую несправядлівасць узяў на сябе. Хрысціянства распачынаецца там, дзе распачынаецца прабачэнне. Іначай, здаецца, таксама гэта немагчыма. Бо нема, скажем так, хрысціянства только наполовину. Што вось тут я, скажем, буду штосьці рабіць, буду змагацца, буду выконваць, а тут я скажу не. Просто так не атрымаецца. І таму Христос, як першы гэта ўсё чыніць, паказваючы, што разам са мною гэта таксама магчыма і ў вашым жыцці. Яна сённяшняя Евангелія ставіць перад намі гэту жанчыну. Але гэта Евангелія вельмі сугучная з тым, што мы чулі ў мінулым тыдні аб гэтай прыпавесці аб міласэрным айце і двух гэтых сынах. Айцец, які любіць сваіх сыноў, і сыны, якія былі ашуканыя злым духам, д'яблам. Першы, які шукаў шчасця па-за любоўю свайго айца, якому здавалася, што дзесьці там далёка, дзесьці там, калі я так пачу сябе поўнасцю свабодным, я там буду сапраўды шчаслівым. Зразумеў, што гэта было падман. І старэйшы сын, які ізноў жа таксама быў ашуканы, бо ён не патрафіў адкрыць бацькоўскай любові. Ён заўсёды адчуваў сябе толькі наёмнікам, толькі такім вось рабом пэўным. Таксама сённяшняя гэта жанчына, яна ашуканая праз д'ябла. Бо, напэўна, шукала і акцэптацыі, шукала любові, шукала жыцця там, дзе гэтага немагчыма знайсці, напэўна. І страціла ўсё, страціла сваю годнасць, страціла тое, што магла называцца вось дачкой, страціла, так направды, ўсё, што мела. І таму сёння яе прыводзячы, ставіць і гавораць, вось гэта ізноў жа аб гэтую справядлівасць такую людскую. Закон кажа такіх каменаваць, закон кажа такіх забіваць. Калі сапраўды вось гэтую справядлівасць людскую Бог прымяніў да кожнага з нас, то думаю, сёння гэта капліца была б пустой. Бо хто з нас не зграшыў? Хто з нас не ўчыніў штосьці, што паддавалася так направду смерці, калі так мы сабе не чым. Яны адсюль вось гэта справядлівасць Божа, якая пахіляецца і кажа, хто быў з вас без віны, а першы кіне камень. Усведамляючы гэтым, тым, што кожны з нас гэтае прабачэнне, гэта Божае прабачэнне, Божай любові патрабуе. І нема тут важнейшых, лепшых, больш святых, так направды, у аднесенні да Бога. Так, паміж сабой мы часамі, можа, параўноўваемся. І ёсць на розных этапах жыцця з Богам, але ў аднесенні да Бога, так направды, кожны з нас стаіць з тым самым. Са свядомасцю і просьбай, Пані Божа, прабач мяне. Таму сёння хочам прасіць аб гэты дар прабачання. Ён вельмі важны для нас, уменне гэта. Уменне сказаць, прабачаю ў імя Ісуса Христа з любові да Яго, з любові да Пана Бога, таму што Ён першы мне прабачыў. Бо як часта, паглядзіце, мы ж гаворым на кожнай літургіі, на кожнай святой мшы, аб вось гэтым прабачэнні. Пані, я не варты, Пані Божа, я не варты. Мы ж гэта гаворым гэта свядома. Не варты гэта того дару, які б не даєш. З другого боку, як часто ми беремо за горло другого чоловіка і кажемо, отдай то, що моє. Не тільки в сенсі фінансово, якісь матеріально, але в інших якісь, отдай то, що моє. Зроби так, як я хочу. Ніхто не судив тебе, ніхто, Пане. І я не осуджаю тебе. І пасля гэтых слоў наступаюць вельмі таксама такія моцныя словы і вельмі цяжкія, так направды. Ідзі і больш не грашы. Ідзі і больш не грашы. Ён гэта таксама Бог гаворыць гэта да кожнага з нас. Як з гэта ў нашым жыцці?
насколько у меня есть вот это прагнение и жадание всем собой. Не гашить, не вертаться до этого всего, не здраживать этой Божьей любові. Це тяжко, думаю, для кожного з нас. Але to to, до чого Бог неспинно захоче, чекаючи нас зі своїм пробаченням, говорячи, не пам'ятаю більше твоїх гріхів, не пам'ятаю твоїх більше провинів. Хочу, щоб ти жив, хочу, щоб ти жив повнотою, але іди і почни грішити. Будь досконалий, як Отець мой є досконалий. Это все мы будем переживать в особливый способ, в очень великим тыдни, до якого мы уже так подходим, трактуемся. Когда наше сердце будут открыты на эту правду, как мы посвящены, каждый из нас, не только розума, але всем собой, своим сердцем уже этой правды. Тих слов, які Бог керує так само на нас. Я не осуждаю тебя, але принимаю тебя назад и хочу, как ты жил полнотой життя. Пані Божа, дойдеш. Дякуючи Пану Богу, який через святих рост оградив нас і покликав до вічного життя, чим наше супольне молитви просить. Молимся за всех хрещенных, как у Бога участвовали силы и за все это отстаивали справедливость и правду. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за людей, які відійшли від Костьола, щоб вони не трапили у сети злого духа і отримали ласку навертання. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за народу світу, щоб на шляху до лепшої будущини вони керувалися світлом Божої правди, записаної у Євангелії. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за дітей, які у ближайший час приймуть сакрамент Святого Хресту, щоб на протягу всього життя заставалися вірними Христу і Костьолу. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за християнські сім'ї, щоб витривали у єдності, до якої покликав їх Ісус Христос. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за нас самих, щоб ми охотно слухали Слово Божие і тривали в молитві. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся в конце живого ружанца, нашей парафии, просим прославления, Матери Божией, что жили в вечном житии. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Чини проставим Твои просьбы, интенции, за которыми сегодня приходим на Его Евхаристию. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Всемогутний Боже, Ти дав нам життя і неспинно спосилаєш нам Твою ласку. Учені просим, щоб ми з вдячністю приймали Твої дари і ділилися їми з ближними. Раз Христа, Пана нашого. Амен. Спів номер 32. Крижа, Маті
і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усімогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Выслухай нас, Усімогутний Боже, і силою гэтай ахвяри очисти Твоїх вірних, яких привел до познання християнської віри. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вгору серцем. Возносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Заправды годно гэта і справедливо, слушно і збавенно, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане Святий Ойче Всемогутній Вічний Боже, Ти пожадав, каб ми своїм устриманням утаймовували нашу криту і, відкриваючи наше серце на потреби бідних, ділилися з ними хлібом і таким чином наслідували Твою добриню і ласкавість. Тому разом з хорами аньолов ми прославляємо Тебе в один голос, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог Всемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Новий Боже Пресвятий, криниця усілякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, Усімогутний Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муку, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта есть келих крові моєї нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Гэта чиніться на мою пам'ять». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сина, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що чинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про Костьол Твой, рассеянный по всем свете, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які послуги надій на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Йозефом и Пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе,
про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злого. Дай нас кого супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокойства. Чекали исполнение счастливой надеи, Христе, Спасителя нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарите вам супокоем и едность. Ти живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Ранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Пусть баранок Божий, пустой подари на себе грехи света. Счастливая покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Женщина, никто не осудил Тебе, никто так. И я Тебе не осуждаю. С этого часу больше не греши. Спев номер 197. Что пролилась
Просим Тебе, всемогутный Боже, как мы заўсёды были живыми членами Христа, тело и кровь якого приймає, який живе и владарить на веки вечные. На пятую неделю Великих пост. По-перше, щиро вам дякую за спільну сьогоднішню молитву, за складене вірування, що я проказував допомогу, за лица віри, складене костюла, і завжди після миші святої можна буде робити так само, що не у дні. Ще у часі Великого посту запрошуємо на покутне набоженство в часі посту, Круговий шлях у п'ятницю о 12 годині і о 19 пісні жальби, у неділю у 8:40 на польській мові і у 12:45 на білоруську. У п'ятницю свята мша о 7 годині і після Кругового шляху о 11 годині. Сьогодні після Святої Мши о 12:30 відбудеться катехетичне ще споткання для дорослих, які рихтуються до сакраменту конфірмації. Після цієї катехези, прикладно о 15:30, організаційне споткання, батьківський сход, так само для батьків молоді нашої, яка так само приступить 5 мая для біжмування, будь ласка, обов'язково прийдіть на цю зустріч. Наближається час Великодних святів, і наступна неділя, це вже пальмова неділя, ми розпочинаємо Великий тиждень. В цей день вспоминаємо уваход Христа в Єрусалим, і ми приходимо у святині з Галинками Верби, переживаючи ті події, які були, вспоминаючи уваход Христа в Єрусалим. Тому у наступну неділю свячення Верби буде на кожній святої мші. Як завжди, парафія рахує для вас усіх верби, прихожі, які можна набити. Якраз це, відомо, що допомагає у справі будови нашого костюла. Непосредньо перед Святою Мшою будуть стояти, тому спокійно кожному на тому знаходить і захоче набивати верби Бенедикта тут, парафіальне, як це допомагає в справі будови нашого костюла. Ну, з нагоди цього, так само, як завжди, як відаєте вже, у вербну неділю, чи пальмову неділю ладимо Великодний наш кірмаш. Тому так само заохочую щодо допомоги у цьому. Можна у різний спосіб допомогти, по-перше, якраз певні вироби, печиво зробити, солодке, щось таке. Це так само у такий спосіб може безпосередньо допомогти. Потрібні так само люди, які могли б допомогти до прикольних столах, де розповсюджуватися будуть різні так само релігійні речі, ще інші справи, які треба там буде виконати у неділю, тому хто мав би таку можливість і час, у неділю наступну нам в цьому допомогти, я вас запрошую, що в закрistію. Ну, що буде на tym kiermaszy naszym wielkodnym, no po pierwsze zapraszałem wziąć udział u konkursie dekoracji paschalnych. To konkurs dla całej семьи, тут не вилучено, може, дітей, наприклад, там, чи гості, ні, для цілої сім'ї. Єдине певне є, ну, якби, обмежування, бо коли їх не робити, то пізніше великі виходять ці декорації, тяжко пізніше їх кудись приладити. Декорация має бути не більше 50 на 50, тобто такі поміри. До 12 квітня треба було б принести, підписані. Ну і як завжди виніки будуть вже підведені у саму пальмову неділю о 16 годині. Тому запрошуємо до уділу в цьому конкурсі, що трошки маєте час, обов'язково свою працю підписати, яким докладно відали, хто її зробив. Є ще потреба у допомозі приложення вербишком так само. Тому, коли хто має таку можливість, так само за Христа запрошуємо, ми там вже домовимося, коли можна буде прийти до нас і в цьому допомогти. Як штогод, так само будуть такі пасхальні баранки на
на стол, таму можна будзе набыць іх у пальмовую нядзелю, альбо таксама замовіць на Вялікую суботу. Ну, не адбудзецца, напэўна, наш кірмаш і без латарэі, таму запрашаем да ўдзелу ў гэтай латарэйцы. Ведаеце, напіс пройгрышная кожнасць.